Вітаю. У затяжний святковий уікенд відпочивали далеко не всі. Активну діяльність розгорнули злочинці, а відтак довелося попрацювати і правоохоронцям, які до того ж оформили і чимало аварій. Це був своєрідний анонс сьогоднішнього огляду надзвичайних подій. А тепер розповім конкретну історію. Історію про аферу на мільйон. Ну, майже мільйон, якщо точно, то 900 тисяч гривень. Приблизно таку суму видурив ось цей чоловік у пенсіонерки з Миколаєва. Треба віддати належне правоохоронцям, які дуже швидко та оперативно затримали шахрая. Та про це трохи згодом. Зараз безпосередньо про схему пройдисвіда. Вона всім відома та чомусь і досі дієва. Чоловік серед ночі зателефонував своїй жертві і пробубонів у слухавку щось на кшталт «Ваша донька потрапила в ДТП, є потерпілі, якщо хочете врятувати дитину, домовляйтесь за гроші зі слідчим». Ось його номер. Перелякана пані швиденько перетелефонувала псевдослідчому і домовилась про зустріч. З собою взяла усі свої заощадження, небагато не мало, 26 тисяч доларів і ще майже 6 тисяч євро позичила у сусідки. Гроші передала власноруч аферистові та написала розписку, що робиться добровільно, не маючи жодних претензій. Тільки після цього пенсіонерка зателефонувала доньці, щоб повідомити, що зробила усе, аби її врятувати. Яке ж було здивування жінки, коли вона почула, що з донькою все гаразд. Лише після розмови із донькою жінка усвідомила, що її ошукали. Звісно, зателефонувала вже справжнім правоохоронцям, і вони цього разу дуже оперативно відшукали шахрая. Вказана особа раніше судима за вчинення майнових злочинів. При собі у злочинця було вилучено грошові кошти, які належали потерпілій. Поліції вкотре застерігають та нагадують елементарне правило, щоб вберегтися від цієї афери. Одразу після розмови із шахраєм наберіть близьку людину. Швидше за все, із нею все гаразд, і вона просто спить у себе вдома. А тепер розповім вам подробиці моторошної аварії у Сумах, яка сталася ледь не на очах у правоохоронців. Погляньте, на перехресті Покровської площі та вулиці Гагаріна російський позашляховик Нива протаранив Нісан. Від удару ВАЗ миттєво перекинувся. Ось він на даху, у машини ще крутяться колеса і до понівеченої автівки підбігає екіпаж поліції. Правоохоронці ламають дверцята, щоб визволити водія та пасажирку. Водій та пасажир автомобіля ВАЗ отримали тілесні ушкодження та були доставлені до медичної установи для надання медичної допомоги. Що ж до причин аварії, в поліції кажуть, що водій ВАЗу не дотримався безпечної швидкості, не впорався з керуванням і влетів у кросовер Нісан, водій якого зупинився на червоний сигнал світлофору. Підтверджують ці слова кадри з камери спостереження. Погляньте, машини стоять на перехресті, аж раптом з'являється Нива і на повному ходу б'є взад Нісан, а за мить вже завмирає догори дригом. А тепер хочу розказати вам про роботу столичних детективів, які вийшли на слід і затримали дуже небезпечних злочинців. Давайте для початку переглянемо безпосередньо кадри спецоперації. Ось так затримують сімейну пару, яка мешкає у приватному будинку на Київщині. А затримують за те, що ці зухвальці майже рік тримали в неволі, у полоні, людину. Все це злочинці робили задля того, щоб заволодіти майном, яке належить нашому потерпілому. Це квартира, яка дісталась йому в спадщину. Потерпілий розповів, що після того, як отримав у спадок квартиру у Києві, ця пара викрала його. Силою чоловіка запхали в автомобіль і вивезли за межі столиці. Тримали в полоні ось у цьому будинку майже рік і вимагали переписати квартиру. Він під тиском і моральним, і фізичним. Підписав документи, а саме щодо передачі власність їм своєї квартири. А згодом чоловік поскаржився до поліції. І не дарма. Вимагачів затримали, і правоохоронці розпочали одразу кілька кримінальних проваджень. Сподіваюсь, що слідство не лише у цій, а в усіх моїх історіях буде професійним, щоб усі винуватці були покарані, і щоб раптом не дісталось ні в чому невинним людям. Бережіть себе!